Вітаю вас! В ефірі програма «Громадське приймання». Ось і добігає завершення тепле літо. Попереду відповідальна пора навчання. Тож з яким здоров'ям приступлять до навчального процесу сьогоднішні школярі, будемо з'ясовувати сьогодні у програмі «Громадське приймання». Гості програми – заступник головного лікаря обласної дитячої лікарні Марія Герасимчук та головний лікар міської дитячої лікарні, головний педіатр Рівного Юрій Денисенко. Вітаю вас! Вітаємо! Для наших глядачів нагадаю, що ми спілкуємося у прямому ефірі, тож усі, кого зацікавила тема нашої розмови, можуть телефонувати до студії за номером 230016. Ми чекаємо на ваші запитання та коментарі з цієї теми. З досвіду попередніх років, саме в останні дні серпня в поліклініках збирається чимало людей, які все ж хочуть встигнути пройти медогляд. Яка нині ситуація? На жаль, вона приблизно така, як і в минулому році. Медогляди ми почали проводити з травня місяця, але основний поток дітей йде на серпень місяць, на кінець серпня місяця. Тому це не дуже добре, але така ситуація, на жаль, існує. Тобто зараз натовпи людей у вас є. Є така ситуація, на жаль. От, стараємося розрішати її, але проблема існує. Така картина і по всіх медичних закладах області, пані Марія? Думаю, що так. В області також є так частково напружена ситуація, але Міністерство охорони здоров'я цього року видало новий такий інструктивно-методичний матеріал для того, щоб можна було якось стабілізувати ситуацію, щоб не виникало напруги у дітей, у батьків. І поступово в плановому порядку можна було б якось це питання улагодити і провести медичні огляди всіх дітей. Хоча на сьогоднішній день батьки, відкладаючи все на останній місяць, намагаються активно проходити медичні огляди. Ну, немає такої можливості в останні дні серпня місяця перед 1 вересням забезпечити абсолютно огляд всіх дітей. І є проблема з чергами, є проблема з незадоволенням батьків, але я думаю, що це питання можна буде вирішити уже в процесі навчального року. Я думаю, саме для того ми і зібралися сьогодні в студії, щоб обговорити і якось зорієнтувати батьків. Давайте з'ясуємо, для кого є обов'язково пройти медогляд до 1 вересня? До 1 вересня медогляди повинні пройти всі школяри. Причому не просто пройти медогляди, а в присутності батьків. Для того, щоб лікар міг по результатам огляду дати свої рекомендації, пропозиції по подальшому лікуванню і покращенню здоров'я дитини. Ну, у рекомендаціях міністерства там була інформація, що можна впродовж року проходити цей медогляд. Можна. Ну, але на сьогоднішній пояснюю дуже просто. Кожен навчальний рік починається з 1 вересня. І коли дитина приходить в школу, необхідно оприділити, в яку фізкультурну групу ця дитина повинна поступити. А для того необхідно провести медогляд. Причому останні 2 роки цей медогляд трошки відрізняється від того, який ми проводили раніше. Він доповнений функціональною пробою, яка дозволяє оприділити стан його серцево-судинної системи. Навчальний рік тільки в травні закінчився. Наскільки за 2 місяці міг змінитися стан здоров'я дитини, що вона має вирішувати, ну, має вирішуватися питання групи на фізкультуру? Є питання такі, що дитина може мати ту саму групу по фізкультурі, яка була і в кінці навчального року. Якщо батьки не змогли пройти медогляд от на протязі цих 3 місяців, 4, з 1 вересня буде зараховуватись дитина в ту групу по фізкультурі, яка була в минулому навчальному році. Якщо ж у дітей виникають якісь проблеми, хотіло б звернутися до батьків, щоб обов'язково дитину показали лікарю, педіатру або сімейному лікарю. Це не обов'язково зразу шукати вузького спеціаліста по спеціальності. Це може бути на першому етапі лікар-педіатр чи сімейний лікар, який уже дасть рекомендації по обстеженню дитини, по лікуванню дитини на першому етапі, а далі вже буде в плановому порядку дитина проходити до обстеження.
Цей методичний лист, до речі, доведений до відома і управління освіти. Педагоги також ознайомлені з ним, і вони врахують побажання Міністерства охорони здоров'я в разі непроходження дитини медогляду до 1 серпня, діти будуть, тобто до 1 вересня, діти будуть допущені до занять і будуть допускатися на заняття по фізкультурі в групу, яка була в минулому році, в попередньому році. Це тих дітей, які вже навчалися в школі. І навчалися. Добре, якщо це йде мова за 5-6-річного віку дітей. Такі діти можуть прийматися до школи тільки після проведення медичного огляду профілактичного. Там визначається ступінь, стан здоров'я дитини. Справа в тому, що не всі діти можуть відвідувати загальноосвітню школу. Є діти з серйозною патологією, і вони, можливо, потребують індивідуального навчання в спеціальних навчальних закладах. В зв'язку з цим кожна дитина, яка поступає на навчання до школи, повинна мати конкретні рекомендації і заключення про стан здоров'я. Хотілося б, щоб ви уточнили, які саме висновки яких лікарів повинні мати діти 5-6-річного віку? Ну, по-перше, ці діти, як правило, відвідують дитячі садки, тому вони в першу чергу повинні бути оглянуті педіатром. Після огляду, в разі, якщо педіатр виявляє якісь відхилення в стані здоров'я, він може направити цю дитину на консультацію до відповідного спеціаліста. Чи то буде лікар-лор, чи то буде лікар-травматолог, чи то буде окуліст і так далі. Друге, я хотів би доповнити Марію Анатоліївну. Що може змінитись за 2-3 місяці? Стан здоров'я може змінитися як в кращу, так і в гіршу сторону. Якщо дитина чимось перехворіла, можливо, тимчасово її треба відсторонити, приміром, від занять в основній фізкультурній групі. Навпаки, якщо батьки 2-3 місяці з дитиною позаймались, вона перейде з підготовчої групи, перейде в основну фізкультурну групу. Так що, якщо не втрачається час, стан здоров'я дитини можна значно покращити, ну, або погіршити. Це вже залежить від того відношення батьків до своєї дитини. Добре, тоді з'ясуйте ще, будь ласка, в чому заключається суть профілактичного медичного огляду для дітей середнього та старшого шкільного віку? Я хотіла б трошки, Юрій Тихонович, додати по дітях, які поступають до школи. Ми користуємось на сьогоднішній день ще попереднім наказом Міністерства охорони здоров'я, і згідно переліку, все-таки діти, які поступають в школу, є частина дітей, які не відвідують заклади. Дитячі дошкільні заклади, ну, наприклад, в районах не завжди забезпечені дитячими садками. І в зв'язку з цим все-таки рекомендується, щоб діти обов'язково пройшли ортопеда-травматолога, лікаря-хірурга, лікаря-офтальмолога. Було провірено обов'язково гострота зору, гострота слуху в дитини. Проведена плантографія, тобто дитинка повинна подивитися, чи немає плоскоступості в дитини. Дитина повинна бути проконсультована психологом і лікарем-стоматологом. І плюс до всього повинні бути проведені клініко-лабораторні обстеження. Це і аналіз крові, і аналіз сечі, і аналіз калу на яйця листів. Це такий перелік обстежень, які є обов'язковими при вступі дитини до школи, не дивлячись, де вона перебувала, чи в дошкільному закладі, чи вона виховувалась вдома. Тепер для дітей середнього, для учнів середніх старших класів? Для середніх старших класів трошки є різні рекомендації згідно віку. Це вже буде вирішувати лікар-педіатр. Якщо дітей першого, які поступають до школи, отакий комплексний огляд повинен проводитися, то до 4 класу вже далі дивиться тільки лікар-педіатр дитину, і по потребі залучаються інші спеціалісти. Є нормативна база, лікарі-педіатри володіють цією базою, і вже згідно віку, кожен вік оглядається іншими спеціалістами і проводяться додаткові лабораторні обстеження. Це вже такий широкий круг питань. Я думаю, що лікарі, педіатри наші всі володіють цим. І будуть рекомендації давати безпосередньо батькам по віку дитини. Хочу нагадати нашим глядачам, що ми говоримо про профілактичні медичні огляди дітей перед школою. І ми працюємо у прямому ефірі, тож усі, кого зацікавила тема нашої розмови, можуть телефонувати за номером 23016. Ми чекаємо на ваші запитання та коментарі. Скажіть, будь ласка, медогляд для дітей лікарі проводять на безоплатній основі, чи все ж таки батьки повинні платити за якісь витратні матеріали?
Ну, поки що ми проводимо огляди безкоштовно. В разі потреби додаткових обстежень також ми проводимо безкоштовно. Це може бути УЗД-обстеження, це може бути кардіографія, в разі необхідності рентгенографія. Тобто, поки ці всі обстеження робляться безкоштовно. На вашу думку, наскільки оперативно можна пройти медогляд? Це залежить від стану здоров'я дитини. Якщо дитина здорова, після огляду педіатра інколи цього достатньо. Якщо дитина потребує додаткових якихось обстежень, залежить від того, яке захворювання в неї виявлено. Бо інколи виникає потреба в консультації декількох спеціалістів в більш розширеному обстеженні, інколи на базі не тільки дитячої лікарні, обласної дитячої лікарні, діагностичного центру, в залежності від того, що ми хочемо перевірити. Сьогодні ми говоримо не лише про дітей міста, ми говоримо і про сільське населення. Для дітей сіл сільських, наскільки доступними є ці медогляди? Наскільки вони можуть так оперативно пройти їх? Діти села не обов'язково повинні оглядатися лікарем-педіатром. На сьогоднішній день в нас широко вже практикують сімейні лікарі. В лікарських амбулаторіях в основному вони укомплектовані лікарями сімейної загальної практики, сімейна медицина. І обслуговування дитячого населення проводиться цими спеціалістами. Крім того, вузькі спеціалісти, профільні спеціалісти, згідно своєго графіка, виїжджають протягом року у всі населені пункти району. Оглядалися як школярі, так і неорганізоване дитяче населення і діти дошкільних закладів. На сьогодні також продовжуються ці виїзди. І в першу чергу діти, які поступають до школи чи відвідують школу, з 1 вересня почнуть відвідувати школу, ці діти оглядаються сімейними лікарями і забезпечується медичний огляд от в такому об'ємі. Якщо ми не пропустимо восени, минулого року проходили, ще року не минуло, їм буде зарахований той медогляд? Ні. Якщо осени, вони починають цього року знову проходити медичний огляд. По-перше, не тільки в огляді в самому заключається. Проводиться антропометрія, вимірюється вага, зріст. Оцінка фізичного розвитку проводиться. За рік дитина може вирости. Треба проконтролювати, чи дитина достатньо набирає в вазі, чи дитина достатньо набирає в зрості. Може погіршитися стан здоров'я, може і покращитися, але в частини дітей може погіршитися стан здоров'я органа зору, органа слуху. Це також обов'язково перевіряється. Так що в цьому плані, ну і от вже Юрій Тихонович говорив, проводиться на сьогоднішній день, всім дітям проводиться проба Руф'є. Це така функціональна проба, яка дає можливість оцінити функціональний стан організму, а саме серцево-судинної системи організму дитини. Так що все-таки за рік багато чого може змінитися в стані здоров'я дитини. Пан Юрій вже так заявив категорично, що діти, які не пройдуть до 1 вересня медогляд, до навчання не будуть допущені. Я такого, мабуть, не зовсім ви мене вірно зрозуміли. Так. Справа в тому, що я думаю, вони будуть допущені і на протязі там кількох днів вони ці огляди пройдуть. Тут справа в іншому. Педагоги з травня місяця попереджали всіх батьків, що треба пройти. Це вже відповідальність батьків. В першу чергу, ну, не можна перекладати на лікарів те, чим повинні займатися батьки. Тому що лікар дивиться, лікар діагностує, лікар рекомендує. А все це виконувати треба батькам. Так що тут питань в цьому плані не повинно виникати. Для з'ясування стану дитини, напевно, у багатьох випадках є необхідними додаткові обстеження. Пан Юрій вже сказав про це. Для сільських дітей, наскільки це є доступно? На сьогоднішній день взагалі сільські лікарські амбулаторії дуже добре укомплектовані і апаратурою, і лабораторним оснащенням. Всі обстеження, які є в переліку обстежень по медичних оглядах, вони всі можуть бути проведені, обов'язкові обстеження всі можуть проведені бути в лікувальному закладі за місцем проживання. В разі потреби якихось більш глибших обстежень, то ці діти направляються в центральну районну лікарню, ну, а деколи в обласну лікарню, в обласні заклади, в діагностичний центр, в обласну дитячу лікарню, в інші диспансери, в ендокринний диспансер, в шкірвен диспансер.
Ці додаткові обстеження є безкоштовні для них? Додаткові обстеження, я думаю, що всі заклади додаткові обстеження надають безкоштовне. Але на сьогоднішній час ще є і приватні структури. Це вже все залежить від того, куди батьки звернуться. Якщо вони звертаються в державну установу, то вони отримують безкоштовну консультацію і безкоштовне обстеження. А державні приватні структури, це вже за них ми не можемо відповідати, як вони вже будуть проводити обстеження. Знову питання з приводу присутності, обов'язкової присутності батьків на медоглядах. Чи можуть учні середніх, старших класів проходити медогляд без присутності батьків? Як регламентує наш наказ Міністерства охорони здоров'я, і це вже підхід такого юридичного плану, все-таки батьки повинні бути присутні, тому що учень ще не несе відповідальності за стан свого здоров'я, юридичну відповідальність несуть батьки. І батьки повинні бути присутні, ознайомлені. По-перше, вони повинні дати згоду, якщо потрібно провести якесь лабораторне обстеження дитини. Батьки дають письмову згоду на лабораторні обстеження. І на огляд спеціалістів також батьки повинні дати згоду. Я так розумію, що у пана Юрія з цього приводу є своя думка? Ні, в мене думка співпадає. Просто ви задали питання в необхідності обстеження іншими спеціалістами і присутності батьків. Я скажу, що, на жаль, інколи доводиться стикатися з тим, що батьки не знають, що у дитини є якесь захворювання. А вони повинні про це знати. Бо коли про це сказали, їм повинен сказати лікар. Для того потрібен контакт. Коли нема контакту лікаря з батьками, дитині можуть сказати, але дитина батькам може не сказати. Причому можна стикнутися з різними ситуаціями. От, інколи ми стикаємося, приміром, дівчинка в 14-15 років завагітніла. Батьки повинні про це знати? Повинні знати. Бо це дуже серйозно, і рішення остаточне вони повинні приймати всі разом. От тому присутність батьків обов'язкова. Батьки повинні знати про захворювання дитини, що робити, де консультувати, як лікувати, як годувати, ну і так далі. Тут багато речей, які вони можуть узнати у лікаря, який цю дитину дивиться. Скажіть, чи часто у своїй практиці доводиться мати справу з такими випадками, коли батьки не знають про стан дитини? На жаль, доводиться. Справа в тому, що, ви бачите, по-перше, є діти безпритульні. В кожній школі, в кожному класі є діти, які, за якими батьки не дуже добре доглядають. Зараз ми стикаємося з проблемами, по-перше, алкоголь, тютюнопаління, наркотики. От. Про це також батьки дуже часто не знають. Вони повинні про це знати. Вони повинні приймати якісь заходи, тому що лікар, він подивився, може цю дитину побачить там через певний час, а можливо і ні. А батьки – це їхня дитина, і вони за неї несуть відповідальність і юридичну, і всі види відповідальності покладені все-таки на батьків. Напевно, медогляди і є тими методами впливу на батьків, так, на свідомість? От в тому вигляді, як вони повинні проводитись, да. Тому що раніше можна було, ми медогляди ще позаминулому році проводили по школах. Тобто дивились по школах, там по класах цих дітей, приходив лікар, медсестра і оглядались діти. Потім, якщо там виявлялось якесь захворювання, дитина направлялась, а батьків про це повідомляли. А от чи доходило це до батьків чи ні, це вже інше питання. А тут, коли прямий контакт є, то відразу можна все батькам сказати. А вони вже повинні прийняти своє правильне рішення, так рахую. Щодо сільських дітей, яка ситуація? Така ж ситуація. Обов'язкова присутність батьків на медичному огляді. Батьки повинні знати про стан здоров'я своєї дитини. Мене цікавило більше, чи трапляються випадки, коли батьки не зацікавлені, не цікавляться дітьми? По-перше, є такі асоціальні сім'ї, на превеликий жаль. Коли дитину виховує бабуся, батьки є, але виховує бабуся. Є випадки, коли виховує бабуся, тому що батьки на заробітках знаходяться. На жаль, є такі
моменти. Але в цьому випадку бабуся бере на себе повну відповідальність уже за долю і здоров'я дитини. Є такі люди, коли звертаються родичі з дітьми, є такі випадки. Але в основному все-таки до нас, наприклад, звертаються в основному батьки своїми дітьми. І як ми бачимо, що все-таки батьки хвилюються про стан здоров'я дітей і зацікавлені в тому, щоб діти були здорові. Дякую. Намагаються впливати на стан здоров'я своїх дітей. Скажіть, будь ласка, наскільки буде принциповою позиція медиків у тих випадках, коли діти не мають відповідних щеплень? І не мають вони цих щеплень не лише через свою несвідомість, а через те, що вакцини, наприклад, немає у медичному закладі? Ну, це питання, мабуть, на два треба розподілити. Давайте. Коли батьки відмовляються і є вакцини, тут наша позиція чітка і ясна. Згідно закону, ці діти не мають права відвідувати школу. Якщо нема вакцини, і, приміром, у дитини там одного чи двох щеплень не вистачає, то в тому випадку ми допускаємо, бо це виникло не з вини медиків, от, це виникло, це державна програма, вакцини не були своєчасно закуплені, і ми до цієї пори ще їх майже не отримуємо. Обіцяють з вересня місяця, то тоді будемо доганяти те, що було прогавано. А позиція наша така, що ми взагалі за те, щоб діти мали щеплення, тому що імунний прошарок повинен бути достатній в суспільстві, щоб не було спалахів інфекційних захворювань. І ми будемо відстоювати ту позицію, щоб коли є забезпечення імунобіологічними препаратами, вакцинними, щоб все-таки всі діти без протипоказів щеплювалися. Ті діти, які мають протипокази, по стану здоров'я зрозуміло, що їх не можна щеплювати до певного періоду, коли захворювання не наступить, ремісія захворювання і дитина не зможе щепитися. А взагалі-то всі діти повинні бути щеплені, незалежно від того, від віросповідання і соціального статусу. Щодо першачків, бо саме їм це треба буде до вересня мати, бути щепленими. Це у всіх дітей області така буде ситуація, їм треба буде чекати вересня? Є діти, які отримали щеплення, є діти, які переїхали до нашої місцевості проживати. Ну, можливо, і не всі. По-друге, якщо говорити про щеплення проти туберкульозу, то є також покази і протипокази. Якщо дітям було проведено проби на туберкульоз і вони були позитивні, то ці діти мають протипокази до щеплень проти туберкульозу. Це так не можна в загальному говорити. Це в кожному випадку треба окремо розглядати це питання. Окремо по кожній дитині. Але якщо це з вини медичного закладу, то діти будуть допущені до навчального процесу. Якщо не було відмови матеріалу для щеплення, то зрозуміло, що діти будуть зараховані до закладу і будуть його відвідувати. Скажіть, будь ласка, яка нині ситуація щодо захворюваності дітей? Яку от ви виявляєте саме під час меддоглядів? Ну, я можу сказати... Погіршення відмічаєте? Чи все ж таки йде тенденція, знаєте, що діти краще? Ви знаєте, все-таки, на жаль, покращення ситуації нема. Причому після того, як діти йдуть в школу, деякі види захворювань, значно кількість їх збільшується. Це в першу чергу захворювання органів зору, понятно, зорове навантаження, погане освітлення. От це захворювання шлунково-кишкового тракту, оскільки з харчуванням не в усіх місцях і не завжди воно добре налагоджене. От це порушення постави, оскільки особливо, якщо йде заняття по кабінетній системі, то діти переходять із кабінету в кабінет, і індивідуальна партія не підбирається. А по росту інколи в класі, ви знаєте, є дуже велика розбіжність. Оце все впливає на, в якійсь мірі, на стан здоров'я. Ну, на жаль, це тенденція по всій Україні така на сьогоднішній день. Крім того, ми стикнулися ще з такою цікавою річчю, що навіть діти, які не мають захворювань хронічних, не можуть відвідувати фізкультурну групу основну, тому що вони фізично не підготовлені. Внаслідок того, що спосіб життя їхній не відповідає вимогам. Тобто малорухомий, харчування
нераціональне. І все це приводить до того, що, на жаль, стан здоров'я дітей поки що не покращується. Якось це так погано-погано. Ні, ну взагалі, я не сказав би погано. Взагалі в своїй практиці ви зустрічаєте здорових дітей? Єсть. Здорові діти єсть. Ну, по-перше, багато батьків займаються своїми дітьми, в тому числі і фізичне навантаження. От, і разом і батьки, і діти займаються. Так що я не можу сказати, що так все песимістично. Але тенденція сама по собі не дуже хороша. На сьогоднішній день намітилась інша тенденція. Ну, там кажуть, економічна криза, от і так далі, тому подібне. Я рахую, що в Україні є основна криза – демографічна. Населення України скоротилось за 20 років майже на 6 мільйонів. І тому дуже радую, що почала зростати народжуваність дітей. І ми надіємося, що так же і покращиться. В Україні не вистачає педіатрів, а ви говорите за народжуваність дітей. Ну, не від педіатрів народжуваність. Зрозуміло, але контроль за... Да. А контроль за здоров'ям дітей, звісно, від педіатрів залежить. Ну, що тут можна сказати? Цьому можна тільки радуватись. От. Ну, якщо батьки будуть... Ну, до речі, держава дещо почала робити. Ці пособи, які даються на першу, другу, третю дитину, вони дозволяють, по крайній мірі, там деякий час ця дитина забезпечена всім необхідним. Ну, якщо батьки ці гроші не витрачають на щось інше. От, тобто, певні кроки робляться. І тому є надія, що... Ми говоримо сьогодні про профілактичні медичні огляди. Якщо 1, 2, 3, от такою порадою, що б ви ще порадили батькам, аби оперативно можна пройти медогляд? Наскільки можна цю масу організувати, щоб не всі в один день прийшли? Ну, по-перше, в один день не треба приходити. В місті це трошки простіше. Є дільничі педіатри. Якщо батьки хочуть пройти медогляд, вони повинні прийти до свого педіатра і пройти той огляд. Ну, наразі я вам дякую за те, що в цю пізню пору ви знайшли час і завітали до нашої студії. Для глядачів нагадаю, що сьогодні гостями студії були заступник головного лікаря обласної дитячої лікарні Марія Герасимчук та головний лікар міської дитячої лікарні, головний педіатр Рідного Юрій Денисенко. Дякую усім, хто був з нами. У студії працювала Оксана Савчук. Залишайтеся здоровими та успішними. Побачимось. Одяг ведучої надано відділами «Елегантний стиль» та «Спейс» торгового центру «Злата Плаза», що по вулиці Соборній у Рівному.